Мої вітання усім глядачам 12-го інформаційного. Маємо ефір наживо і будемо говорити, знаєте, про майбутнє нашої української нації, про майбутнє дітей, які мають можливість народжуватися в безпечних умовах. Ну, а відтепер і в Луцькому клінічному пологовому будинку завдяки новому обладнанню, знаєте, можна буде і безпечно прооперувати ту ж саму породіллю, ну і надати усю необхідну допомогу. Нещодавно близько 2,5 мільйонів гривень було закуплено обладнання від благодійного фонду для пологового будинку. Зараз практичної точки зору розпитаємо, хто зможе отримати цю послугу. Ну і зрештою, скільки діток народжується на території нашої Луцької територіальної громади безпосередньо в пологовому. Маємо нагоду розпитати про це і не тільки в Сергія Сибрука. Він директор клінічного пологового будинку Луцького. Мої вітання вам, пане Сергію. Добрий день, Ірина. Добрий день, шановні слухачі. Недарма сказала, пане Сергію, що 2,5 мільйона плюс-мінус от вартує це все обладнання, і ця новина облетіла фактично от всі ЗМІ буквально два дні тому. Що це за обладнання? І ми розуміємо, так, що зараз фактично всі кошти йдуть на Збройні Сили України, але в цьому разі є допомога благодійників для ось таких комунальних підприємств, як пологовий будинок. Ну, дуже, дуже добре. І ми дуже раді, що, незважаючи на війну, на такі складні обставини, в яких всі ми, вся країна приймає участь, що певні люди також не забувають все-таки, що потрібно виділяти або покращувати умови перебування чи матеріально-технічне забезпечення установ, які надають допомогу вагітним, чи будуть надавати нашим військовим, чи пораненим і все інше. Дуже добре, що пологовий будинок, знову ж, незважаючи на війну, на військові дії, на запеклі військові дії, продовжує надавати свою якісну допомогу. І приблизно, ви знаєте, що в пологовому будинку кожен рік народжується до 2000, проводиться до 2000 пологів. Приблизно народжується до 2000 малюків. Як, коли, від того, не від нас залежить, ще якийсь є природній фактор і демографічний фактор, знову ж. В такому темпі далі і продовжуємо. У нас пологий будинок має 145 ліжок, із них 96 – це акушерські і 49 – ненатальні. Приблизно 10% допомоги – це вже складна допомога, складних ненатальних випадках, яка потребує дороговартісно і вже непростого обладнання. Власне, із обладнання, можливо, допомога починається, в принципі, з лікаря, з його відношення, з його професіоналізму, з його вміння, з його емпатії до пацієнта, але одна з складових – це, безумовно, матеріально-технічне забезпечення установи. Пологовий будинок, якби славився своїм і допомогою, і професіоналізмом, але, наскільки я пам'ятаю, там більше 30 років попрацював, якби не в пріоритеті було, або я не бачив такої великої матеріально-технічного забезпечення установи. Тому з початком своєї каденції так вийшло, що я став директором пологового будинку. Власне, я дуже на це питання звертав увагу, і дуже хотілося підтягнути матеріально-технічний баланс установи. І ми над цим працювали, по суті, тільки війшли і в програму медичних гарантій, там свої вимоги появилися від Національної служби здоров'я України, навіть по матеріально-технічному забезпеченню, де не можна було і зафрахтуватися під деякі пакети. І це була вимога Держінсезу мати певне обладнання. Тому ми з цим працювали, і за півтори року цієї каденції ми дуже багато речей вирішили. Останнє якраз поновлення. Так, але останнє поновлення, це якби такий фурор був, але фурор би був ще більше, ви ще більшого не знаєте. Ми просто звернулися, і ця благодійна організація, Український фонд, з нами працював благополуччя дітей, яка фінансується, до речі, за Child Fund Deutschland, тобто дитячий фонд Німеччини. Тобто, якби донатор його цієї української благодійної організації, все-таки німецький фонд. Знову, як ми з ними зустрілися? Безумовно, війна, і безумовно, ми задумалися над тим, як ми, чи зможемо ми надати медичну допомогу в обсязі, чи хватить медичних виробів і медичних середників для того, щоб надати допомогу. Безумовно, мали бути внутрішньопереміщені особи, чи скільки їх буде. Тобто, як логістично це надати, коли ми зрозуміли, що багато речей, які ми раніше, тобто, ми заходили на тернені закупівлі, було налагоджено закуповування медичних
медичних виробів, і середників, і препаратів, от знову воно стало порушене, тому що більшість, ну, багато дуже дистриб'юторів, або які виходили на тендери, дуже багато дистриб'юторів було якраз Східної України. Це зрозуміло, що багато речей ми не будемо мати. Тому, безумовно, перше, це як тільки почалася війна, ми виконали вимогу НСЗУ і Міністерство охорони здоров'я, це зробили запас, двохмісячний запас медикаментів, виробів медичного призначення, на всяк випадок мусили зробили як такий неприкасаємий цей запас. Пане Сергію, знову повертаю вас до цього українсько-німецького фонду, щоб наші глядачі якраз не згубили ось цієї ниточки інформації. Вони нам допомогли, от саме зараз, в останній день, дуже багато обладнання надійшло безпосередньо для Луцького клінічного пологового будинку. От я вже говорила на початку, загальна сума плюс-мінус 2,5 мільйона. Що це за обладнання, яке ось посилить вашу роботу матеріально? Якщо брати це точніше, це український фонд благополуччя дітей нам надав допомогу на суму 2 мільйони 186 тисяч 700 гривень обладнання. Тобто співпрацю ми знайшли через ними через простих людей з Німеччини. Тобто було спочатку просто спілкування і просто гуманітарна допомога від просто пересічних людей, простих людей, фізичних осіб з Німеччини. І коли ми написали певні вимоги, підтягнувся і сказали, що у нас в Україні є ще така організація, виявляється, яка працює через німецький фонд. І безумовно, ми їм написали листа. Я дуже вдячний виконавчому директору Тетяні Басюк і представнику цього фонду, який в Луцьку, Валерію Петровичу, які нам радо відгукнулися, і це, як правило, вони сконцентрувалися на допомозі виробах медичного призначення і медпрепаратах таких на більш дороговартісних. Ми нічого не замовляли такого, щоб було просто так. Знову ж воно все йшло, і замовлення ще йшло, що ми будемо працювати, можливо, в умовах війни, і знову тут даже певні закупи такі були, і прохання, щоб поставили. От, припустимо, є операційна, да, і ми розуміємо, що без ламп операційних, які освічують поле операційне, інших середників не можна провести операцію. Знову ж, ми розуміємо, що може пропасти електрика, може пропасти дизельне пальне, тобто, хоча ми підготовились, є дизельні генератори, які працюють, є аварійні, але знову, може бути, ми не знаємо скільки часу, що, чи буде поставка дизеля, зразу ж було дуже сутужно. Знову ж, тому обладнання має бути, знаєте, з запасом енергії, воно правильно? Це ще обладнання було і на такий чинник розраховано, тому що є ще укриття. Ми зробили укриття, де якщо в разі якоїсь небезпеки, неможливості буде надавати допомогу в звичайних приміщеннях, то є укриття, підвальні приміщення, де організовані, де організовані і пологові зали, і операційні, і післяпологові палати. І знову там треба забезпечення. Да. То я розумію, що складали ото якби лист звернення на основі того, що потрібно ось таке екстрене обладнання. Екстрене обладнання і обладнання або медичні вироби, які не зможна уже дистриб'ютори або відповідні і по торгах не можна буде придбати і забезпечити безоплатну допомогу пацієнтам вагітним. Це тому що проблема з логістикою з'явилася щодо медичного забезпечення. Погодьтеся, скільки випало різних товарів, навіть просто так десь на полицях магазинів. Тому а вироби медичного призначення тим паче. Я ж кажу, дуже багато в нас дистриб'юторів і поставщиків було із якраз Східної України. І такі препарати, наприклад, от паком екстрактори дитячі, да? Є така ситуація, коли вже пішли пологи і в тому стані, що тільки можна допомогти негайно народитися дитині в певних критичних ситуаціях, це вакуум-екстрактори. Вони називаються одноразові, Києві. Знову ж, от в даному випадку, ця благодійна організація, ми звернулися, вони нам доставили ці Києві шведського виробництва, от, власне, одноразові, от, яких не могло бути. Вони доставили в кількості 25 штук, але, власне, в нас приблизно вакуум-екстракції плода, от, в таких критичних ситуаціях, приблизно 20-25 на рік. Знову ж, це і лампи операційні, і лампи пересувні. Але лампи які незвичні, так, вони мають не тільки просто, що ми його в розетку включили, лампа світить, операційне поле освічує, вона має свій монітор, його можна налагоджувати під любу складність операції і освітлення, але вона має свій ще й блок живлення автономний. Тобто, якщо немає світла, то дана лампа буде працювати на автономному живленні ще 4 години, повністю 4 години безперебійно. Це дуже важливо, якщо це укриття і все інше. Тобто там є блок акумуляторів. Знову окрім всього, ще ось, наприклад, таке цікаве обладнання, як біолярний електрохірургічний коагулятор. Я, до речі, до початку цього ефіру в пана Сергія розпитувала, що це за така, знаєте, трьохслівна складна форма, і чим вона зможе допомогти надати, знаєте, належні оперативні навіть втручання, породіллі, або ж жінці, яка
планує народжувати здорове дитя, то чим рідкісне це обладнання? Ну, в даному випадку, це обладнання, яке, в принципі, має кожна лікарня і повинна мати, особливо, яка проводить хірургічні операції. Пологовий будинок проводить як хірургічні операції, як акушерського профілю, так, до речі, і гінекологічно. У нас велике є гінекологічне відділення, яке також надає. І, в принципі, наявність електрохірургічного коагулятора – це комфорт, це якість, це безпека, це швидкість реабілітації пацієнта після оперативного втручання. Тому чому? Тому що оці коагулятори, а надалася Український фонд благополуччя дітей, електрокоагулятори БОВА 303. Але благодійники, до речі, з Німеччини і просто фізичні особи, і мер Вюрбуцга нам подарували також коагулятор 400, БОВА 400. Це взагалі, ну, це взагалі, скажімо, ракета, правда? Це самий сучасний, який може бути. Ми б його саме ніколи не купили. Це для тих, хто оперує, акушер-гінеколога, я так розумію. Так, але цим коагулятором не тільки можна працювати під час операції. Він настільки багатофункціональний, він має багато приставок. Тобто він може працювати як в гінекології, так і під час операції. Тобто, що це значить? Під час операції, безумовно, вагітно оперують, то вагітне, поки дитинка в утробі матері, ми електрокоагулятором не застосовуємо, бо це електрика, це електрична іскра, яка коагулює. Але коли достану дитину, і знову ж, і треба певні речі коагулювати, але якщо їх не коагулювати і маленькі судини, то що? Треба їх зашивати. А це шиття, це нагромадження ниток, це час. Тобто, то електрокоагулятор дозволяє вчасно провести коагуляцію кровоточачих участків дуже швидко, дуже якісно і без особливого зашивання і додаткового. І крововтрати. Я от скажу простими словами, коли ми дивилися на це обладнання, це фактично, знаєте, таке припалювання. Ось під саме тією електричною іскрою. Ось та кров або та судинка припалюється і фактично немає ні крововтрат, ні стосування ниток. Так, але той коагулятор має настільки багато приставок всяких, що його можна знову ж призастовити в гінекології для оздоровлення шийки матки, для забирання поліпів. Ну, тобто і навіть при лапароскопічних операціях там є знову ж спеціальні приставки, які можна використовувати. Тобто ви зрозуміли, що можна навіть лапароскопічно забирати, зрізати, там є спеціальні петлі, зрізати, якісь поліпи і все інше, і фіброміоми, і все. Тобто, це дуже цікава і дуже сучасна техніка. Це німецька, це БОВА. Це саме сучасне, що можна... Тобто, в нас нічого не прийшло БУшно. Знову ж, крісла гінекологічні прийшли. Тобто, вони багатофункціональні. Вони мають багато електромоторів. Тобто, ви розумієте, коли ви просто прийшли, сіли, і далі крісло, дякуючи кнопкам, вас виставляє в любе положення, а якщо особливо вам ще щось болить, тобто воно робить положення, комфорт пацієнту. Знову ж таки, крісло з'явилось на приймальному відділенні, після пологому відділенні. Знову ж, появилось дуже багато. Ну, нема структурного підрозділу, де би щось не затронуло і щось нове не з'явилося. Лабораторія, отримали коагулометр, напівавтоматичний. Це знову ж без лабораторії, без певних аналізів неможливо на сучасному етапі поставити правильний діагноз або діагностувати якусь критичну ситуацію. Знову, воно дуже наскільки швидко і надійно, і якісно дає можливість отримати лабораторні показники. Якщо це раніше виходили години 2-3 чекати, то зараз 10-15-20 хвилин, і ти маєш уже всі показники, і ти розумієш, що робити, що вливати, які рідини. Дивіться, пане Сергію, ви знаєте, я впевнена, що наші глядачі, які з нами дивляться, ось наскільки оновлення правильно надійшло від благодійників, усім, знаєте, завжди запитання виникає. Якщо вони потраплять до лікарні, а це, як я говорила, майбутні мами і ті, хто хочуть бути здоровими, вони будуть платити за таку операцію чи ні? Значить, пологовий будинок, в принципі, не тільки пологовий будинок, а вся система зараз, ну, для того реформа пройшла в Україні охорони медичного здоров'я, і для того ми працюємо зараз що? З Національною службою здоров'я або по програмі медичних гарантій, що пацієнту лікарня, яка уклала договір з Національною службою здоров'я України і підписалися на ті чи інші пакети, а їх більше 30 цих пакетів медичної допомоги, по різній, по онкології, по паліативній, по реабілітації, по пологах, по хірургії, по нейрохірургії, по інфарктах. Тобто, якщо лікарня підписала пакет з Національною службою здоров'я України, то що вимога цього пакета? Закупити певне обладнання, певне лабораторне, певне обстеження, команду, да, там і до команди, до речі, і лікарів, так, і спеціалістів, до речі, і знову ж, і до певної речі закупити медикаментів, щоб що?
щоб допомога по цьому пакету, чи пологи, чи нейрохірургія, чи інфаркти, чи що, надавалася повністю безкоштовно. Тому в пологовому будинку, я не буду розписувати інші лікарні, як вони працюють і що, в пологовому будинку супровід вагітності, пологи, після пологи період, пацієнт, заходячи в лікарню, починаючи лікуватись, він ні за що не платить. Це вимога програми медичних гарантій 1440 пакета і, знову ж, і Національної служби здоров'я України. Пацієнт, враховуючи, що отримав, підписав договір і отримав, контрактувався на певні пакети медичної допомоги, повинен надати цю допомогу безкоштовно, як в обстеженні, як хірургічно, так і медикаментозно. Пацієнт не повинен нічого купувати, коли він знаходиться на обстеженні, лікуванні, чи на пологах, чи на післяпологу, чи в гінекологічному відділенні. Знаєте, я вас просто запитаю, дуже цікавий момент, для чого в лікарнях аптеки? От погодьтеся, якщо є ось така функція, правильно, що передбачили і медикаменти, ви, до речі, ви сказали, медикаменти передбачили, так, то питання, просто ваша думка, для чого тоді аптеки? Розумієте, одна з умов, якщо читати умови закупівлі любого пакета ПОНСЗУ, умови закупівлі, то що? Там написано, що ви зобов'язуєтесь забезпечити або, ну, мінімум, це перше, це з нас переліку ті ліків, а інше згідно галузевих стандартів, щоб всі зробили. Не тільки з нас переліку. На переліку препарати ви повинні однозначно використовувати, але і забезпечити по галузевих стандартах. Що таке галузевий стандарт? Це протоколи. Протоколи надання медичної допомоги. Ви повинні все забезпечити. Тому, коли? Забезпечити як? Ви робите закупівлі. Закупівлі, тобто ви передбачаєте, скільки операцій, скільки того, скільки, і ваш економічний директор і економічний відділ роблять закупівлі. І, як правило, це тендерні закупівлі. Ну, під час війни вони можуть бути спрощеним, спрощеним варіантом, да, напряму, але, як правило, це тендерні закупівлі. І тому, ну, якщо, допустимо, в стаціонарі 3-4 аптеки на якихось поверхах, і пацієнт ходить, купує ліки, ну, вони в пологовому будинку, там, де стаціонарне відділення, і на поліклінічну аптеку. В мене аптек, в принципі, немає. А що вони будуть купувати? І їм не вигідно тепер аптекам в мене бути. Тому що? Бо то пацієнта все є і все безкоштовно. Тому тримати аптеку. В мене були аптеки, вони помало повиїжджали. Тому що ми в них нічого не купуємо. Пацієнт в них нічого не купує. Хоча в мене є одна аптека на території поліклінічного відділення, але знову вона приватна, вона збудована на, за якісь там кошти, якби, тобто вона не на території навіть пологового будинку. Вона може бути, але пацієнт туди в мене не ходить і нічого не купує. Це одна теж з вимог ВНСЗУ – забезпечити безоплатність допомоги. Тому це дуже просто робиться. Але це, знову, дуже велике навантаження на систему фінансування уже лікарні. Тому що як ми фінанси заробляємо? Нічого не проходить. Приходить з бюджету просто так. Нам приходить фінансування за надану допомогу по пакетах. Тобто, чи то хірургічна, чи то пологи, чи то ведення вагітності в стаціонарі. Кількість, вона має свою ціну і приходить. А вже з того, що тобі прийшло, ти починаєш, чи директор починає розраховувати, скільки треба на закупівлю медикаментів. І якщо ти все це безоплатно робиш, а це і вони мають бути якісні, і ті нитки теж, до речі, що цей український фонд доставив, і нитки, і спінальні голки, що ми робимо. Це все було, я боявся, що буде порушено. Все, і воно буде, всі хочуть Big Brown, да, німецьке, бо якість сама висока, правильно, а не якось китайське виробництво, хоча там це голка теж сам, це да, де, ну, набір для спінальної, скажімо так, кінезії, або епідурального знеболення в пологах. Тобто його треба все закуповувати, безумовно, раз ти якісно закуповуєш, безумовно, а це ж в тебе і фонд зарплати цей, що ти отримав, то безумовно, в тебе менше на зарплату, і тому лікарні, ризиковано, лікарні, які пішли і дають повністю супровід безоплатний і всю безоплатну допомогу, в них після 12 лютого створились певні умови. Може не вистачити на зарплату лікарям і всі. Чому? Бо тому що ще ж тоді підвищення було зарплати і лікарям, і медичних сестрам. Тобто, якщо ти все добросовісно закуповуєш, даєш безоплатну допомогу, ти можеш влізти в другу проблему, що в тебе може не вистачати коштів. А ще почекайте, ще є захищені статті харчування пацієнта, а обслуговування навіть тої системи Медеєр, якою ми працюємо електронно, яку ми подаємо, теж треба оплачувати. Це все оплачується з тих
тих коштів. Тут ще не забуваємо інвентаризація обладнання, просто правильно, що яка потребує заміну того чи іншого матеріалу. Дивіться, тобто так, щоб склалася в нас загальна картинка, виходить так, що ось ця допомога, яка прийшла безпосередньо від партнерів з Німеччини, допоможе вам частково, ви зможете на чомусь заощадити. Так, да. Погодьтеся. Це, до речі, вона дуже і для територіальної громади важлива, бо тому, що ми зараз 2 мільйона будемо виділити коштів на закупівлю територіальної громади чи міського бюджету забрати, а воно необхідно. Всі середники, що ми закупили і що надалися, вони край були необхідні. Ніде нічого, що прийшло, чи апаратура, чи вироби медичного призначення, чи тіголки, чи вакуум екстра. Воно все зразу в роботі, воно стало на свої місця, воно не стоїть, не пилиться. Але що, якщо її не мати, то якість допомоги порушилася, то це треба було виняти і просити ці гроші. От ми мільйон міський бюджет виділив на початку року, на дуже договартісні, це транспортний інкубатор і біохімічний аналізатор. Мільйон. А виявить, це ще треба було б 2 мільйони. Так ви ще іншого не знаєте. Тобто ми зробили і зменшили навантаження на бюджет міської територіальної громади, не забрали, і вони його можна пустити на інші нормальні шляхи, куди там потребує зараз, особливо коли війна. Так слідуючи, ви ще не знаєте, це ще не все. Це тільки ця українська благодійна організація зробила нам 2 мільйони 100. А всього за час, от буквально за ці 4 місяці, коли почалась війна, мені вдалося залучити і гуманітаріями, і своїми особистими контактами з німецькими товаришами, які дуже підозрілі і дуже, до речі, не хочуть давати нам допомогу, вони нас підозрюють в цьому. Ну, ви ж розумієте, коли прозвучало кілька новин, що корупція по гуманітарці, по тому, вони дуже прискіпливі і не хочуть, і вони не хочуть просто давати, бо вони думають, що тут щось навіть не так. Навіть памперси, так от, якісь. Да, ну, таких же ж торгували на базарі і все, а бачили бронежилет написано для ЗСУ, не для торгівлі, і люди торгували ними. Так от, крім тих 2 мільйонів, я ще залучив всього за ці 4 місяці, залучено матеріальними апаратами, препаратами, ще залучено 7 мільйонів 700. З цими 2 мільйонами. Тобто, ми ще отримали, в мене є навіть от організації, власне, бо я їх всіх не можу запам'ятати, але я просто, я пишу листи електронні, звітую перед німцями, як воно заходить, як розгружається, куди стало. Це їхня основна вимога. І вони повірили нам. І уявіть собі, крім ці 2 мільйони 100 цієї організації, ми ще залучили на 5 мільйонів 400 гуманітарної допомоги. Це, наприклад, от така як Action Meteor, це повністю німецька організація, 1 100 000 гривень, аптека Хелфен, 980 000 гривень, Карітас, от, власне, пляшечки для дитячого харчування, Український фонд, ну, це для благополуччя дітей, благодійний фонд «Найкраще майбутнє», ще півмільйона. Кому йшли безпосередньо навіть ті самі пляшечки, ті самі памперси, під час виписки, чи, наприклад, внутрішньопереміщеним особам? Так, от, власне, є така категорія внутрішньопереміщених осіб, і в нас їх народило 54, спостерігається в зайнятій консультації десь до 140 осіб. Це зараз, власне, так? Да. Зараз. То, якщо були і дитячі речі, ну, німці зразу дуже кинулися в гуманітарну допомогу, хотіли допомогти всякими якимись простими дитячими речами, там, сосочками, харчуванням дитячим і все. І дуже добре, що в мене була такий комунікатор Наталя Шпіс, от, тобто німкеня, уже вона українка, але німкеня, ми з нею скомунікували, я написав листа, і вона каже, ви якось німцям переконайте їм, що вам потрібно ще й медична, вироби медичного. То я їй кажу, мені потрібно вироби медичного призначення, у нас проблема. Ви знаєте, ми ще пляшечки купимо якось, правда? Ще якось без пляшечки так можна обійтись і чи нашою. Пачки якось, да. А от без ниток, без ниток, без антибіотиків, без гемостатики, скільки вони хороших передали. Хороших медичних металевих ножиць. Там, так, чи решта. Ножиць, чи оцих голок і все інше. Треба ж чим шити. А нитки, ви розумієте, на операцію йде 2-3 нитки. Хороших, якісних. Раніше були американські нитки, потім ми пішли це на білоруські. Це ті, які розсмоктуються, так, яких не треба витягувати. Так, які ідеальні, які не треба витягувати. Все. Але без них неможливо, без якісних ниток. От то вам їх вдалося переконати в цьому? Так, да, і мені вдалося переконати, і вони пішли по цьому. Ну, вони дуже мене довго випробовували, перевіряли, чи воно йде, щоб я показав, де воно стоїть, як використовується. Це маса посланих листів електронних, маса звітів. Ви розумієте, що ми маса звітів навіть по відео, де воно стоїть. От ми отримали 3 мікроскопи сучасних від німців, до речі, від німецьких товаришів отримали 3 мікроскопи. Розумієте, це розглядати мазки крові, сечу, мазки цитологічні. Да, вони з підсвіткою все. Я би показав, що ми мали і що ми маємо. Ми зараз маємо цей мікроскоп, цей. Якщо хтось розуміє, що таке фірма
Zeiss, ну це все одно як Maybach. От, да? Угу. От. Є просто мікроскоп, а є фірма Zeiss, вона робить оптику. Ну є ще Сваровський, є Leica, є там ще кілька дуже це знаменитих. Це напевно, що Да. Я вже порівнюю так з фотоапаратом. Так от у нас є фірма Zeiss, мікроскоп прийшов. Ви знаєте, я три рази прислав звіти, де він стоїть, не розумію. Покажіть, що це лабораторія, хто на ньому працює, хто. Вони дуже прискіпні, вони нам дуже не довіряють і дуже такі, дуже непрості німецькі люди, але коли вже повірять, то я вам скажу, то це 7 мільйонів 700. Хто би коли мріяв, чи половий будинок, що ми закупимо сучасні електрокоагулятори, сучасні електрокардіографи, оці, що записує серцебиття, кардіотокографи дітей, в мене їх 4, електрокоагулятори 2, допустимо, передали і вироби медичного призначення по типу вакуумних екстракторів. Уявіть собі, ми його тільки колись бачили в радянські часи, які вже багаторазові, неодноразові. Передали... Це, пане Сергію, не так багато часу до завершення ефіру, і мені теж хочеться, до речі, сказати, молодці німці, що допомагають нашим комунальним підприємствам, погодьтеся, навантажень на місцеві бюджети дуже багато, а тут є додаткові гроші для медичної частини. Погодьтеся, лікарі собі додому їх не заберуть. Точно будуть надавати допомогу породіллям і дітям. Момент дуже важливий. Попереду зима, і не така вона буде легка для всієї України, для європейців, зокрема. Що ви будете робити, пане Сергію? Як, можливо, вже готуєтеся? Я по-простому запитаю. Ви не дарма говорили про лампи, які працюють на довготривалому енергійному забезпеченні, не знаю, там батарея, мабуть, тримаєте світло. Але все ж таки в укриттях, я знаю, приймали пологи. Так. В укриттях оперували. Нас уже, ні, ми ще в укритті не оперували. От, на але реанімаційна є у вас? Але там реанімаційна, там є операційна, з всім обладнанням, яке може. Угу. Але пологи, ми вже троє пологів приймали, враховуючи, що зараз стали ці тривоги частіше. І ну, була рекомендація з певних компетентних органів не нехтувати тривогами, спускатися в укриття. Бо ви розумієте, якщо навіть ракета чи що прилетить і 500 метрів від тебе, ще є ударна, є ще така ударна хвиля, правда, коли вилітають вікна, все, і пацієнти, які лежать поруч, вони можуть бути побиті, порізані і все інше. Тому одна в мене з умов – це спускатися все-таки в укриття. Вони надійні, якісні. Знову ж, підготовка до опального сезону, навіть не в момент, не в процесі війни, коли ми були, от вона була завжди наразі і дуже важлива, правда? Бо літо коротке, а скоро буде холодно. Так, і скоро буде холодно, і ми розуміємо, що газ, ну, газу українського багато, але все може бути з тими поставками. Тому в нас так склалося, в пологому будинку, мабуть, єдина установа, яка ще має свою котельню. Тобто ми її обслуговуємо самі, у мене свої працівники, і є котельня, тобто ми виробляємо і те, що забезпечує і теплу воду. Це не дуже хорошо, я зараз шукаю логістику, чи не можна все-таки від Луцьк тепло перейти і все-таки переробити. Є можливості переробити, але це знову затрата коштів і все іншого. Знову ж, ми чекаємо зими, ми не знаємо, що з тим газом. Дуже хорошо, що є котельня і газ, чи вода. От. Ну, власне, в мене поки, я ще поки не готовий, і це велике вложення, що, допустимо, зробити на дровах, да? Бо знову ж, треба поставка дров, да? треба знову котельні, які потім будуть на дровах працювати, і знати, це все переключити. Воно все непросто, тому... Ще це питання, я, якщо бути відвертим, я ще просто не вирішив. Бо питання... А от щодо генератора, от я продовжую запитання, щодо генератора, чи є ось тут момент такий? Ну, можливо, треба... Ну, генератора... В нас є спеціальний дізельний генератор, ось. Тобто, якщо буде відключення світла, ви ж розумієте, що якщо щось прилетить, і провода перервуться, чи трансформатора, тобто, ви не маєте світла, то в нас є дизельний генератор, він дуже потужний, він забезпечує не тільки мій корпус, і саме життєво необхідні. Це операційний пологові ось зали, навіть той переносний, і укриття, і укриття. От, у мене цей дизельний генератор повністю забезпечить, він витримує, да, він дійсно, звісно, десь 12 літрів дизелю в годину, але він забезпечить і навіть приміщення ТІСу. Він раніше більш працював на АТІ, бо там у нас були пологові зали і все. Ми зараз все змонтували, більше переключили сюди на операційні, на пологові зали і на укриття. Бо він буде працювати. Навіть саме інкубатор, от погодьтеся, де підтримка температури дитини, якщо вона недоношена, без електрики, ну просто вам ніяк. Так, чи дихати, чи підтримує, дихальну систему дитини, чи там СІПАП, чи ще все, воно вони не працюють.
працюють без електрики. Uh-huh. Да, то от клас це зациклено зараз на генератор. Він є потужний, хороший, випробуваний, але в мене ще є один генератор, який ми підключили, який знову ж, дякую німцям, отримали. Я його чисто під кухню підключив, щоб раптом би щось, бо це теж електрика, і треба готувати їсти. От. То він, власне, під кілька плит, от він підключений під кухню. Ну, такими маленькими кроками ми готуємося, от, власне, як і до вся держава. Знаєте, до такої автономності. Бо погодьтеся, кожен заклад має подумати, як він у випадку, не дай Боже, я вірю в наші Збройні Сили України, що не буде такої складної зими, якою нас лякають, але погодьтеся, сани до зими треба готувати влітку, і сьогодні всі говорять про ту надскладну зиму. На сам кінець, от все ж таки про позитив, про те, що народжується, як я говорила, наше майбутнє Україна, воно народжується тут, на території Волинської громади. Жінки не повтікали по роділлі, народжують в Луцьку. Скільки діток от за останній період, скажіть, народилося? Та, може частина людей злякалась і поїхала, але вони повертаються. Я знаю, таку тенденцію є. Все-таки народи на пологи, багато людей повертаються. Як лелеки, які речі, все-таки повертаються. Тільки в Україні. Так, ви знаєте, в мене було кілька пацієнтів, які були в Німеччині, все, і чомусь вони, я вже не буду ту історію розказувати, вони сказали тільки в пологому і повернулися з Німеччини народжити в пологому. То скільки плюс-мінус? От навіть процес, за останній місяць. Можна навіть не плюс, я спеціально все-таки ж теж готувався до, і я подивився, що в нас зараз. Нас зараз на даний момент з початку року народилось 795 дітей, з початку 24-го, ви розумієте, 02-го, з початку війни в нас народилося 602 дитини, з них 54 дитини народжено у матерів внутрішньопереміщених осіб. Це, як правило, Київська було на початку, Луганська, Миколаївська, всі ці області, що зараз, от, по суті, в стадії війни, або там проводяться бойові дії. Тобто, багато людей. Навіть ми з'явились, ми з вами говорили така річ, що ми ніколи на Волині не мали, це сурогатне материнство. Мене народило, ну, це, як правило, прерогатива або мода, мабуть, східних регіонів. От. Нас такого не було, у нас такий менталітет, мабуть. Але це що... з'явилося? Так, да, з'явилось. Ну, ці люди, це сурогатне материнство, ці люди все-таки східної України, то чотири мами сурогатне материнство. Тобто, батьки їхні, як правило, це іспанці, французи і все інше. Даже... А народження мають місто Луцьк. Да, а народження будуть мати місто Луцьк. Луцьк, да. Клінічний пологовий, да, будинок. Так що пологовий я будинок. Просто, знаєте, що, пане Сергію, більше хлопчиків, захисників наших майбутніх, чи дівчаток, от просто серед цієї кількості понад, знаєте, 700 дітей. Чуть-чуть народжується більше хлопчиків. Ну, ви знаєте цю тенденцію. Народжується їх більше, але, на жаль, потім їх завжди не вистачає. От чомусь так говорять, що в період війни народжується більше хлопців. Не знаю, чому так всі говорять, що народжується саме більше наших майбутніх козаків. Ось такою позитивною ноткою завершуємо цей прямий ефір на 12-му інформаційному. Нагадаю, Сергій Себрук, директор комунального підприємства «Луцький клінічний пологовий будинок». Я бажаю, знаєте, такої хорошої зими, теплої. Дякую. Щоб нам менше було затрат на дрова і на все решта. А я всім бажаю не тільки теплої зими в плані тепла, а переможної зими. Все-таки, щоб ми перемагаємо тільки тому, що ми вже вистояли. Вже вистояли 6 місяців. Це вже перемога велика. З таким ворогом, який 300 років не давав нам жити і готувався, а ця перемога, ми вже вистояли. Я думаю, ми переможемо, бо ми вистояли 6 місяців, ми переможемо і далі. Але це буде складна перемога. Ми мусимо всі на неї працювати. І триматися. Тримати інформаційний фронт продовжуємо ми на нашому 12-му інформаційному каналі. Не забудьте переглянути цей ефір на нашому YouTube-каналі під назвою 12-й канал, аби знати більше про сучасні тенденції Луцького клінічного пологового будинку, в якому народжується, як я вже говорила, майбутнє нашої Луцької громади. Будьте з нами і традиційно, як завжди, бережіть себе.